У Міжгірській спеціалізованій школі з поглибленим вивченням окремих предметів сьогодні навчається 544 дитини. Хоча розрахований навчальний заклад початково тільки на 400 місць, тож школярам доводиться тіснитися у класах. Ми постійно ходимо з класу в клас. У нас, наприклад, тепер класів не вистачає взагалі в школі, тому що достроюються ще два корпуси. Класів не вистачає на уроки іноземних мов і на інші предмети. Вчителі, у свою чергу, часто змушені проводити уроки у пристосованих приміщеннях, як, наприклад, в їдальні чи спортзалі. Це дуже складно. Ми відкидаємося на років 10 назад. Уявити цей процес не можна, тому ми обмінюємося постійно кабінетами. І вирішити цю проблему можна, адже місця, де розташувати додаткові класи, в школі є. Будівля навчального закладу розбита на 5 блоків, з них відремонтовані і облаштовані тільки 3. Роботи тут завжди проводили періодично, у міру поступлення коштів, а потім знову заморожували. Інтенсивно будівельні роботи розпочалися у 2004 році. До 1 вересня 2005 року майже всі будівельні були роботи завершені, і ми свято першого дзвоника провели вже на подвір'ї в цій школі. Позаду школи зовсім інша картина. Тут ще все пустують і вже розпалюються на очах 2 блоки. Основні роботи в лівому крилі задньої частини будівлі вже зробили, все ж їх перестали фінансувати у 2014 році. Свого часу тут не тільки встановили вікна та двері, а й підвели всі необхідні комунікації. Залишилося тільки зробити косметичний ремонт, закупити техніку, меблі та шкільне обладнання. Другий рік фінансування не виділялося з обласної адміністрації, з селищної ради надсилалися клопотання в обласну адміністрацію стосовно фінансування, завершення фінансування цього об'єкту. На жаль, поки що обіцяють нам, що виділять кошти. І якщо кошти не виділять найближчим часом, роботи згодом тільки побільшає. Тут на очах псується цегла, а якщо почне протікати старий дах ще з 90-х років, то шпаклівка зі стелі і стін недоремонтованого 4-го блоку можуть відпасти. Та перш за все в експлуатацію ці приміщення потрібно ввести, аби розвантажити школу. Ліве крило задньої частини будівлі розраховано на 244 навчальних місця. Щодо правого крила задньої частини, у планах дирекції школи є варіанти, як його можна експлуатувати. Я думаю, що тут з часом буде і школа першого ступеня разом із дитячим дошкільним закладом, так званий НВК, що тут буде і гімназія, і академічний ліцей, тому що площа приміщень, розташування дозволяє це зробити. Тим більше у нас ще є не завершене коригування проєкту 3-го блоку, де можна розмістити шкільний інтернат орієнтовно на 50 учнів. Тож варто сподіватися, що розпочати завершать, а гроші, вкладені в ремонт приміщень, не стануть викинутими на вітер.